Антифон на перший день. Вранці прибиральник у пратері знайшов труп молодого чоловіка. Тіло лежало осторонь прогулянкових доріжок на газоні біля великого кругляка. Смерть наступила близько першої ночі поточної доби. Причина смерті – удар кухонною сокирою по голові. Судячи з усього, за першою спробою вбивця промахнувся і влучив у щербину на схилі кругляка, вибивши звідти осколок. І тільки після цього було задано смертельного удару вже притупленою сокирою. Удар було завдано майже прямовисно під невеликим кутом у лобну ділянку черепа. Ймовірно, зловмисник був трохи вищим за покійника, проте не надто. Лезо сокири пройшло крізь черепну кістку та ліву півкулю мозку майже до перенісся. Смерть настала миттєво. Слідів алкоголю у крові вбитого не виявлено. Наркологічна експертиза триває. Під час огляду в кишенях трупа знайшли документи на ім'я Андрія Комара-Кульчицького, український закордонний паспорт і карту поляка, а також польське посвідчення водія, спершу сприйняте за підробку, виготовлене на ім'я «Правдо Язди». Із ситуацією розібрались. На те саме ім'я зареєстровано на півлюкс у готелі «Захер», де вдалося знайти решку подорожніх речей пана Андрія. Серед незрозумілого невідомо, що постраждалий вбивця робили у пратері після закриття парку, зокрема, осторонь пішохідних доріжок. Проте цьому можна зайти безліч пояснень і спекулювати на цю тему безглуздо. Цікаве інше, судячи зі сцени, жертва та зловмисник на момент убивства стояли лицем до лиця на вельми невеликій відстані. Смертельний удар було завдано тільки з другої спроби, але попри це відсутні будь-які сліди боротьби. Незрозуміло, чому жертва не просто не чинила опору, а з усього видно не робила жодних спроб ухилитися від нападу чи втекти. Якщо невелику відстань між убивцею та вбитим на момент скоєння злочину, судячи зі слідів, можна пояснити тим, що вони були знайомі, а посварилися в процесі розмови. То ось поведінка жертви, яка після невдалого удару просто чекала наступного, жодним логічним чином обґрунтувати не можна. І тим паче я чекаю наркологічного звіту. З цього випливає ще одна дивовижна деталь – знаряддя вбивства. Зазвичай вбивства, у яких фігурують кухонні сокирки, відбуваються на кухнях, у вітальнях, ну ніяк не в публічних парках. Чому вбивця скористався настільки незручним і непересічним знаряддям? Цей факт, гадаю, зможе пояснити лише сам вбивця. Останній аспект абсолютно не пояснюваний. На місці злочину було розсипані кавові зерна. Багато, десь пів кіло. Невідомо, кому належала кава, чи була вона розсипана зумісно. Якщо так, що вона означає і для кого було призначене це видовище? Найгірше те, що це найприкметніша деталь місця вбивства. І це фактично все, що нам відомо. І з тим, що є, нам нікуди просуватися. Отож, підсумки по тому, що нам зараз відомо. Вбитий чоловік, українське підданство, 25 повних років, мета перебування у Відні, туризм. З ким, коли точно приїхав і коли з ким зустрічався, невідомо. Вбивця близько 190-192 см на зріст. Зріст убитого склав 180 см. Фізично сильний. Принцип ощадливості підказує мені, що вбивця – чоловік. Саме тому я пишу здогадки у щоденнику, а не в офіційному звіті. Колеги, в першу чергу начальниця, можуть це не оцінити. Отож, убивця – чоловік, скоріш за все, молодий, спортивної тілобудови, бо попри гаданий чималий зріст, його сліди не набагато чіткіші за сліди жертви. На руці сокирки відбитків пальців немає, тому на цьому моменті розслідування заходить у глухий кут, якщо тільки не вдасться знайти випадкового свідка.
через 4 години. Камери відеоспостереження зафіксували дівчину, що рухалась від місця вбивства о 1:15, тобто приблизно в час, коли воно відбулось. Серед прикмет: зріст трохи вище середнього, довге волосся, ймовірно русяве. Якість зйомки не дає змоги з'ясувати щось інше. Уважний перегляд записів відеоспостереження дав іще кілька непрямих підказок. У 58 хвилин першого, скоріш за все, вбитий пройшов перед камерою, яка через 17 хвилин зафіксувала нашу ймовірну свідкиню, що тільки підтверджує мою впевненість у тому, що вона була присутня на місці злочину на момент його скоєння. Проте жодна камера не зафіксувала її прихід до парку, і чіткого зображення її знайти також не вдалося. З головного управління надійшов електронний лист з повідомленням, що камери відеоспостереження готелю «Захар» зафіксували молоду дівчину, котра заходила до номера, який виней мав загиблий, і з собою вона мала електронний ключ, попри те, що ключ убитого зберігався серед речових доказів, а номер, за словами персоналу, заселявся сам. Утім, у цій ситуації маємо особливу думку. Працівниця рецепції пригадує, що та на її прохання пред'явила паспорт на ім'я. При цьому, як не дивно, працівниця не могла пригадати паспорт, якої країни їй було продемонстровано. На розіслані орієнтування, на щастя, відреагували одразу. На кадрі з готельного коридору її впізнав один з працівників міжнародного автобусного терміналу Вієна Ердберг. За його словами, близько 6 ранку жінка схожа на підозрювану, такою її вважають в управлінні, купила квиток до центрального автовокзалу Любляни на 7:00. Очевидно, що момент, коли я це пишу, вона може бути вже десь значно далі, оскільки до Любляни автобус прибуває вже о 11:45, але цей шанс не можна втрачати. Не знаю, чому мені настільки зачепила ця справа, але відпустку, яка в мене починається із завтрашнього дня, я вирішив провести у пошуках цієї дівчини. Я все одно не вірю, що вона завдала смертельного удару, але я впевнений, що вона була присутня на місці в момент скоєння злочину. Я розглядатиму це як цікавий квест.